Новий рік – це завжди надія на щось позитивне. Це мрії про щастя і трепетне очікування, що все зміниться на краще. А розчарування залишиться у минулому. Чи виправдає наші сподівання рік білого, сталевого щура? Про це вам у нашому святковому випуску розповім я, Олеся Вайнер. Вітаю! Оскільки відмінною особливістю металу є міцність і стабільність, 2020 рік буде успішним для наполегливих людей. Стійкість духу дозволить впоратися з усіма перепонами на життєвому шляху і подолати будь-які труднощі. Саме в цей момент можна змінити професію, місце проживання і просто повернути своє життя в зовсім інше русло. А ось які зміни господар року приготував левам, поговоримо більш докладно. Для представників цього знаку 2020 стане періодом успіху та процвітання. Ви зможете отримати все, що побажаєте. Щур любить таких, як ви – незалежних, самодостатніх та амбітних. У вас відбудеться підвищення по службі, професійне і кар'єрне зростання. Єдиний мінус – ви так будете захоплені роботою і своїм розвитком, що можете відставити особисте життя на другий план. Тому правильно плануйте день і пам'ятайте про відпочинок. У питаннях відносин рік щура для лева стане переломним. Самотні представники знаку знайдуть своє кохання. А ті, хто зустрічаються, вирішать зв'язати себе у замишлюбу. Сімейні леви можуть забажати обзавестись потомством, і в цей період у них дуже великі шанси. Господар 2020 року обіцяє левам надзвичайне міцне здоров'я, нічого не зможе його підірвати. Єдине, що в кінці літа є ризик зіткнутися з безсонням. Пов'язано це з тим, що ви будете багато хвилюватися з приводу роботи. Але у мене є дуже простий рецепт. Візьміть на цей період відпустку і проведіть її на природі. Тоді проблем з самопочуттям точно не буде. А я бажаю відмінного здоров'я і левам, і кожному з вас. І нехай у новому році вас закружить в урагані любові, залє грошовими дощами та засипле позитивними емоціями.